Всім привіт! Сьогодні 29 вересня. На сьогодні була оголошена дата введення в обіг монети «Український борщ». А на сайті НБУ досі немає інформації про зовнішній вигляд монети. Ні опису, ні фото, ні новини з презентацією, нічого. Але на просторах інтернету вже почали з'являтись фото монети з Нейзельберу в сувенірній упаковці та срібної монети в футлярі. Мабуть, ці фото робили працівники банку, бо продаж монети почнеться з 4 жовтня. Як бачите, обидві монети кольорові. Монета наче непогана. Фото реверсу мені ще не попадались. Будемо чекати анонсу від НБУ, щоб побачити монету з усіх сторін. В мене, мабуть, були надмірні очікування щодо цієї монети через існування монети від Банку Південного. Але, зважаючи, що ця монета вдвічі більша по вазі і вдвічі дешевша, то вона досить чудово виглядає. І цікаво, що буде на реверсі. Як вам ця монета? І що ви думаєте про ці інтриги з дизайном монет від НБУ? Чому вони перестали публікувати фото монет одразу після оголошення дати виходу? Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.